Чоловіка порубало лопатою, хлопця збили на узбіччі. Стало відомо, чим закінчилася стрільба у кафе. Так, цей тиждень був реально жорсткий, тож інформатор не сидів без роботи. Я, Юлія Кравченко, розповім вам про найцікавіше за останні 7 днів. Головна тема, яку обговорювали в Переяславі днями – ДТП на вулиці Рибальській. П'яний водій Рено Кенго 20 червня збив 18-річного Віталія Беглеця. Протягнув його на капоті, за словами матері постраждалого, 24 метри. Викинув на інший бік узбіччя. Він отримав численні рани та садини. У лікарні Борисполя медики сказали, що йому дуже пощастило. Цитуємо маму хлопця Христину Жуган. У лікарні сказали, що це просто диво, що він залишився живим. Попри те, що переломів немає, сину зашивали голову. Він отримав численні рани, садини. У дитини сильна психологічна травма. У лікарні в Бориспіль нас забрали ввечері, а вже о 5 ранку сказали їхати додому. Зараз він ледь ходить, у нього все болить та крутиться в голові. Водій, який збив мого сина, Сергій Стратієнко, за скоєне йому виписали лише адміністративний штраф та позбавили водійських прав. Мені сказали в поліції, він же не помер. Кінець цитати. Водій Рено втік з місця події, але невдовзі злетів у кювет, де його затримала поліція. За цим фактом правоохоронці склали адміністративні матеріали, які направлять до суду. А в селі Студеники тим часом чоловіка порубали лопатою. За інформацією від поліції, 20 червня внаслідок конфлікту на чоловіка напали з лопатою. У постраждалого перелом променевої кістки та забіг грудної клітки. Його госпіталізували до лікарні Березані. Відомо, що було два нападники. Наразі їхні особи встановлені. Тривають слідчі дії. Ще одна справа, яка свого часу наробила шуму – стрілянина біля кафе «Алькатрас». Трапилося це ще 6 грудня минулого року. Тоді, близько першої ночі, чоловік здійснив постріл в іншого предметом, схожим на пістолет. Той отримав тілесні ушкодження – забійні рани грудної клітки та лівої руки. Це сталося на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків. Відкрили кримінальне провадження за статтею про хуліганство. А вже на судовому засіданні 19 лютого цього року постраждалий відмовився від обвинувачень та попросив закрити кримінальне провадження. Сказав, що примирився із обвинуваченням, немає до нього претензій. А що ж там було на останній сесії міської ради 17 червня? Ми вибрали три найцікавіші, на нашу думку, питання. Не всі питання, які стосуються теплоелектростанцій в Переяславі, депутати не підтримують. От, наприклад, з другої спроби дозволили ТОВ «Югенергопромтранс» передати землю в суборенду для будівництва теплиць. Тепличний комплекс будуватимуть у дві черги. Перша – до кінця 2021 року, 6 тепличних блоків, друга – до кінця 2022 року, 4 тепличні блоки. Вирощуватимуть там огірки, помідори, кабачки, зелень, редиску. На тепличному комплексі працюватиме у першій черзі 24 особи, у другій – ще 14. Надходження до міського бюджету на рік – 872 тисячі гривень та 508 тисяч гривень у першій та другій черзі відповідно. Інше питання щодо ТЕС, яке стосувалося будівництва свердловини, не підтримали. Депутати дослухалися до аргументації юристки Олени Гичко. Зокрема, йшлося про те, що підприємство не має оцінки впливів на навколишнє середовище. Тож не можна погоджувати заяву про наміри оцінки впливів на навколишнє середовище. Адже це, за її словами, нонсенс. У Дніпрі біля Переяслава київське підприємство хоче добувати пісок. Директор ТОВ «Кардіксван» Олександр Фоменко написав клопотання, яке надійшло до міської ради 17 травня. Йдеться про отримання дозволу на користування надрами з метою геологічного вивчення піску ділянки, яка розташована за 2 кілометри на південний схід від Переяслава, по затоці на північ від Канівського водосховища. На сесії пояснили, що це в затоці куряче горло. Площа ділянки 555,2 гектари. Голова міськради Вячеслав Саука пояснив, що це має забезпечити піском будівництво об'їзної біля Переяслава, а також місто матиме вдосталь піску для власних потреб.
При цьому, за його словами, є певна домовленість із цим підприємством щодо подальшого очищення річки Альта, цитуємо Саулка. Найбільша глибина Альти зараз до 1 метра, це біля вулиці Шкільної, біля Магніта, 15-20, щонайбільше 50 см. Влітку, під час спеки, там просто катастрофа, гниє, смердить. Треба поглибити дно щонайменше до 3-4 метрів. І саме з цим підприємством ми домовилися. Вони готові пускати сюди техніку, а ми йдемо їм на поступки, бо не хотіли випускати на місцевих до Дніпра і дозволяємо видобувати пісок. Якщо ми їм зараз відмовимо, то в Бориспільському районі Дніпра ще достатньо, вони підуть працювати деінде. Кінець цитати. Депутати підтримали це питання, однак це лише перший крок. Далі підприємство повинне отримати відповідне погодження від Бориспільської районної ради, розробити дозвільні документи, проєкти, вивчити геологію. Тобто процес достатньо тривалий. Депутати міської ради спробували взяти участь у вирішенні конфліктної ситуації в мистецькій школі Переяслава. Але вийшло щось більше схоже на показуху. Депутати від Європейської солідарності підготували звернення щодо створення комісії для вивчення ситуації. Але не вписали туди склад. Ніхто ж із депутатів не виявив бажання до нього входити. Тож такий сирий проєкт рішення не підтримали. У чому ж проблема в мистецькій школі? Ганну і втоді звільнили з посади директора за статтею 41 пункт 3 «Вчинення аморального проступку». Вона наразі відстоює позицію у суді. Тимчасовим виконувачем обов'язків директора після цього став Володимир Проказов. Однак і його відсторонили від цього, за словами начальниці відділу культури Анни Скляренко, у зв'язку з порушенням механізму застосування норм чинного законодавства при прийнятті управлінських рішень. Тож його позицію таким чином спробувала захистити Європейська солідарність. 24 червня мав відбутися конкурс на заміщення вакантної посади директора мистецької школи. Претендентів двоє – Вадим Ноздровський та Сергій Омельницький. Пропоную, якщо сьогодні першим презентував стратегію Сергій Іванович Омельницький, проголосувати за його кандидатуру. Хто за? Хто проти? Проти скільки? Проти. 3, 4. Утрималися. 4. Дякую. І так само пропоную позицію Вадима Анатолійовича на посаду директора Переяславської мистецької школи. Хто за? 1, 2, 3, 4, 5. Хто проти? Утрималися. Вікторія Миколаївна, за результатами голосування получається... За результатами голосування перемогу здобуває Ноздровський Вадим Анатолійович. Щойно мене призначили на посаду директора Переяславської мистецької школи імені Павла Синиці. Тому наступними кроками я бачу таке. Справа в тому, що у нас в цьому році, в наступному навчальному році, чергова атестація викладачів, дещо змінилися вимоги до атестації, і тому потрібно пояснювати, допомагати, розказувати викладачам. Знову ж таки, найголовнішою нашою метою є виховання і навчання підростаючого покоління. Тобто навчити дітей грати на інструментах, співати на інструментах. Хотілося б, знову ж таки, на базі мистецької школи створити якісь такі невеличкі мобільні колективи саме з викладачів для популяризації музичного мистецтва і мистецької школи в школі загалом. А тепер давайте трішки видихнемо і поговоримо на легші теми. У неділю в Переяславі масштабно відзначили Трійцю. В музей «Просто неба» з'їхалися гості та творчі колективи зі всієї України. До свята встановили віху та кілька фотозон. Відвідувачі робили фото, прогулювалися поміж рядами з сувенірами та переглядали концертну програму. Детальніше про це читайте на нашому сайті.
Також у неділю в Україні відзначали День батька, однак у Переяславі святкували на день раніше, 19 червня. Активісти влаштували для дітей цікавий захід із різними розвагами. Найбільше малечим сподобався ярмарок професій, де вони дізналися більше про роботу поліцейських, компанії «Хата.нет» та, звичайно ж, журналістів. Вони спробували себе в ролі кореспондентів-інформатора. І, знаєте, вийшло не гірше, ніж у нас. Переконайтеся самі. Ти стоїш на відстані від людини, вони підходять. Витягуєш ручку, рука може заболіти, але так треба. Отак стоїш, до себе ти можеш відносити мікрофон, це і так буде чудно. Ти просто держиш руку так і задаєш йому питання. Все, поняла. А мені дивиться куди, в камеру чи? Куди хочеш? Добрий день, мене звати Тереза Катерина Олександрівна. Як вас? Мене звати Олександр. Як ви почуваєтеся на світі? Добре почуваю, дуже гарно тут. Які ви атракціони відвідали? Ще не відвідав, ну, збираюся пройтись, подивитись, що тут. Як у вас справи? Добре все? Чи у вас, може, щось ставалося сьогодні? Все добре. У вас гарне настроєння? Так. Да. Хочете вигравати призи? Так. Да. Вигравали призи? Ні. Знаєте, який сьогодні свят? Звісно, День батька. А завтра? Трійця. Тихо. Що тут робить? Гуляю з братиком. Погодьтеся, що цього тижня було гаряче не лише на дворі, а й у інформаційному полі. Певно, і новий тиждень буде не менш насиченим. Ми ж невтомно шукатимемо для вас лише найцікавіше. З інформатором ви дізнаєтеся про все першим. Вже чекаю наступної зустрічі. Є певна домовленість із цим. Дірект рішення не під... стосування норм чинного закону в Переяславі в музеї просто неба. Тепер давайте лише най... Я думала, ти щось там показуєш мені! Я удалила цьому, і Віталіку сказала про це.